уважно попитає. Бажаю і
співся до Калущини і, зокрема, керівнику Олександру Дмитровичу Соколовському, який намагається усіляко в той чи інший спосіб принагідно зробити все для того, щоб пам'ять наших загиблих героїв завжди пам'яталася. Пару слів про те, як сказати, я хотів би запросити до себе своїх побратимів, які так само захищали нашу землю від ворога, зовнішнього агресора, і Бог їм дарував життя. Я ми всі хочемо подякувати вам, батьки, за ваших дітей, вам, жінки, вам, діти, за ваших чоловіків і батьків. Побажати вам міцного здоров'я, бо без здоров'я просто ніякої маленької перспективи. Міцного вам здоров'я, мирного неба та сімейних благ. І хочу, щоб ви пам'ятали, що ми за вас ніколи не забуваємо. І якщо є якась така нагода, то ми будемо завжди вам дякувати за ваших родичів, за ваших мужніх воїнів. Бо вони своїми діями закарбували золотими літерами свої імена в історії нашої держави. Я хотів би, щоб ми вшанували наших родичів і подарували їм квіти і пам'ятні таблички, на яких зображені всі наші хлопці Калущини, які загинули, захищаючи нашу територіальну цілісність міст України. Thank you.